Шабля, що протикає серце двоголовій курці. Таку нову поштову марку планує випустити «Укрпошта». Її присвячують українській фехтувальниці Ользі Харлан. Вчора наша спортсменка на чемпіонаті світу перемогла росіянку з рахунком 15-7. Але лідерку синьо-жовтої збірної України з фехтування дискваліфікували. Перед поєдинком спортсменки привіталися дотиком шабель, як того вимагає регламент. А після перемоги Харлан потиснути руку росіянці – відмовилась. Коли Смірнова підійшла до українки, та виставила вперед шаблю і щось їй сказала, а потім зійшла з доріжки. Росіянка ж тривалий час чекала на майданчику ухвали суддів. Українку підтримали мільйони співвітчизників. Коли я почула про те, що мене хочуть зняти змагань, дискваліфікувати, і дати мені чорну картку, а, звісно, це мене вбило. Вбило настільки, що я кричала від болю. Але потім я почала оживати. Тому що ви. Тому що ваші меседжі, ваші сторіс, ваша підтримка, підтримка кожного. Один з прикладів ескізу майбутньої марки у своєму телеграм-каналі оприлюднив гендиректор «Укрпошти» Ігор Смілянський. У світ поштове тавро планують випустити вже наступного місяця. Ось таку марку нам в «Укрпошта» пропонують випустити. Ми, звісно, подумаємо, але в роботі вже є щось схоже. Тож чекайте на початку серпня. А Ольга Харлан крута.